право звертатись до Конституційного суду мали виключно президент, виключно Верховний суд і 45 народних депутатів. Тобто навіть не один, не 10, не 15 народних депутатів. Треба було, щоб зібралось купу 45, і тоді з'являлось право звернутися до Конституційного суду. Все. Більше жоден суб'єкт не міг звернутися до Конституційного суду. Власне, ну уявіть, які шанси у звичайного громадянина було захистити свої інтереси в Конституційному суді, якщо для цього йому треба було заручитись підтримкою 45 нардепів або президента. Шанси, м'яко кажучи, були невисокі. Власне, ми зараз запровадили інститут конституційної скарги. Це один із найбільш інноваційних демократичних інститутів, який притаманний навіть не всім продвинутим європейським країнам з розвинутою демократією, бо насправді це унікальне право. Тепер кожен громадянин має можливість напряму звернутися до Конституційного суду, якщо вважає, що рішення, яке прийнято по ньому в суді, прийнято на законі, який не відповідає Конституції України. Тому тепер напряму громадянин має таку можливість. Це може бути будь-що. Пенсійна реформа, медична реформа, будь-який закон, який зачіпає інтереси і права громадян, а ці інтереси і права захищені Конституцією, тепер не залишиться недоторканним цей закон, оскільки громадянин, або 10 громадян, або 1000 громадян, або десятки тисяч громадян можуть звертатися до Конституційного суду, і той, хто перший отримує своє рішення, власне, закриє це питання для десятків тисяч з аналогічною проблемою. Тому це унікальна можливість. Я вам скажу, можливо, колись про цей парламент будуть згадувати саме через те, що він запровадив конституційну скаргу. Однозначно, робота Конституційного суду залежить від якості самих суддів Конституційного суду, і, слава Богу, в цьому законі передбачено, що тепер вони будуть обиратись на конкурсних процедурах. Але, відповідаючи на ваше питання, чи не буде це там мільйони скарг, які завалять цей нещасний Конституційний суд, і він не зможе прийняти взагалі жодного рішення? Аж ніяк. Оскільки Конституційний суд, він приймає рішення не по тому чи іншому окремому спору, Конституційний суд приймає рішення щодо відповідності закону до Конституції України. Відповідно, Конституційний суд визначає певне коло правовідносин, визначене законом, чи відповідає воно Конституції. Це означає, що один раз прийнявши рішення за аналогічним, по суті, подальшими спорами, вже рішення Конституційного суду пришвидшить ті, які є аналогічні справи в Конституційному суді, і зробить непотрібним подання вже майбутніх десятків тисяч, оскільки те чи інше питання буде Конституційним судом дуже чітко розтлумачено. Найближчим часом ми побачимо дійсно вал конституційних скарг, але дуже швидко цей вал зійде на ні. Тому що достатньо поприймати ті чи інші рішення, а оскільки, в принципі, справи достатньо типові, то через декілька років, я думаю, що це вже будуть якісь одиничні випадки. Знову ж таки, кожен громадянин має бути впевнений в тому, що незалежно від того, який закон прийме Верховна Рада в майбутньому, якщо цей закон буде суперечити Конституції, не треба бути залежним потім від президента або від самих же народних депутатів.